На хвилі новин про поширення ковіду багато хто переймається, виявивши у себе бодай нежить. Але це може бути не лише ГРВІ, а й звичайна алергія на пилок. Тож як їх розрізняти? Від сезонної алергії на рослини страждає і Вікторія. Дівчина ділиться, симптоми застали її зненацька. Навіть не одразу зрозуміла, що це надмірна вразливість на пилок. Це був серпень 2021 року, була така якась нежить, слабкість. Подумала, що захворіла або ковід, тому що якраз був період коронавірусу, пішла до лікарні. Мені запропонували здати аналізи, я здала аналізи, виявилося, що це в мене алергія на цвітіння амброзії. Вікторія каже, в пік алергії доводиться обирати місця для прогулянок з меншою рослинністю, аби симптоми не погіршились. Алергія дуже заважає, тому що важко дихати, перебувати на вулиці, гуляти, тому доводиться обирати такі місця, де менше росте цих рослин. В транспорті взагалі важко, особливо коли пройшлась там повз цих рослин, де вони ростуть, і потім транспорт, це важко і дихати важко, і важко, в принципі, чихаєш, і не дуже приємно. Приблизно третина населення планети, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, страждає від різних проявів алергії. В літній сезон найпоширенішим подразником є амброзія. У Дніпрі проводять численні заходи задля боротьби з нею. Протягом цього сезону у нас обстежено локацій площею понад 60 гектарів і здійснено обробку 37 локацій. Це в нас відповідно площа понад 139 тисяч квадратних метрів. Тож за якими симптомами або їх відсутністю можна відрізнити коронавірус від звичайної алергії? Як ви можете побачити, у них дійсно чимало спільного. Проте при алергії не має підвищуватись температура та боліти тіло. Також ви не маєте втрачати запах або смак. При проявах алергії у вас, ймовірно, будуть свербіти та сльозитися очі, чого не спостерігається при симптомах ковіду. Про такі відмінності зазначають і лікарі. Починається слизотечіння, носотечіння, може бути таке, як гіпертонія, почервоніння шкірних покривів. Це таке може бути і при ковіді, і при алергії. Але при ковіді і інших інфекційних захворюваннях, як гостра респіраторна вірусна інфекція, бронхіти, це ще температура. Температура буває з перших днів захворювання. Також, окрім вживання назначених ліків, є звичні методи, які зменшать вплив подразників. Частіше мийте руки, вмиватися. І це рекомендації, які будуть дійсно працювати і коли це алергія, щоб змити алерген з себе, так і якусь інфекцію теж змити. Лікарі наголошують не займатися самолікуванням та звертатись до медзакладу задля визначення точного діагнозу та назначення необхідних препаратів. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро-ТВ.